Черкасах заборонили патріотичну символіку на тролейбусах. Очільник Черкас Електротранс змушував водіїв стерти герби з транспорту. Одному вже наказали позбутися синьо-жовтого герба. Чому така нелюбов до державної символіки, з'ясовувала Яна Лимаренко. Із гербом на кузові Андрій кермує кілька тижнів. Аж сьогодні керівництво попередило. Національний символ слід замалювати. Герби намальовані вже більше двох тижнів, десь около трьох. А означає, що я українець, герби повинні бути українські. Водії наполягають, зробили патріотичний тюнінг, щоб покращити вигляд уже далеко не нових машин. Розповідають, одного з їхніх колег таки змусили замалювати символ. Містяни обурені. Виходить так, що якщо клеїть рекламу, яка псує зовнішній вигляд і самого транспорта, і заважає пасажирам, водіям, то у нас це дозволено і можна, тому що реклама приносить кошти. А якщо люди, водії, вирішили прикрасити свій транспортний засіб символікою України, то це не дозволяється робити. Я цього не розумію. Із гербами краще, вважають пасажири. Так, якщо ми вже в самостійній країні живемо 30 лишнім літ, то буде вже пора, щоб у нас свій герб. Свій герб, язик і так далі. Ну, я відношусь положительно. Я, наприклад, з Кіровограду, я не бачила там, щоб було, ну, це на тролейбусах або на маршрутках, навіть такі, ну, патріотичне щось. А в Черкасах, ну, тут більш патріотично мені. У міськраді журналістам розповіли, замалювати герби – особиста ініціатива голови Черкаси Електротранс Петра Кучера. Мовляв, зображення суперечить загальному вигляду транспорту і нанесли їх без дозволу керівництва. Було категорично висказано в бік Кучера Петра Семеновича, якщо ще раз таке з'явиться, якщо буде таке, ну, неподобство, то він буде просто звільнений з роботи. А там уже в судах розповідає про те, що хто був правий, а хто винний. Тому що символіка національна, це наша символіка, завдяки якої ми зараз і на Заході стоїмо, завдяки якій ми розбудуємо нашу Україну. А те, що на місцях якісь містечкові, скажімо так, князькі починають якісь свої правила узгоджувати, то ми цього не допустимо. Сам Кучер на зв'язок із журналістами не виходить. Зараз герби залишилися на двох тролейбусах. І ще кілька водіїв сповістили про бажання розмалювати свої машини національними символами. Яна Лимаренко, Тамас Грозія. Новини на Першому.